Стіна коледжу почала руйнуватися просто на очах у студентів. Боже, там город. Це не смішно. Господи, Андріан. Там город був, дурні там усі були, там студенти побігли. Так? За кілька хвилин до цього викладачі помітили, що пінопласт на будівлі почав руйнуватися, тож негайно увімкнули сирену. Діти вибігли на вулицю, залишивши у приміщенні всі свої речі. Однак ніхто не постраждав. Коли почався незрозумілий шум, коли вже наочно було видно викладачі і керівництво коледжу, сам директор особисто побачив, що в нього в кабінеті починають руйнуватися підлога, стіни, негайно дав команду про включення тривоги. В цей момент спрацювала сирена, і відповідно викладачі і учні, почувши сирену, діяли згідно того, як їх вчили. Про причини обвалу рятувальники поки говорять неохоче. Єдине, в чому впевнені, вибуху у приміщенні не було. Причини можуть бути пов'язані тільки з самою конструктивними елементами даної будівлі. Це треба брати чітко вже кожен елемент, починаючи від фундаменту, потім цегляна кладка, потім перекриття, дах, покрівля, і це все вивчати, брати, робити аналізи навіть на вологість цегли, чи там воно не замокало. Наразі рятувальники вже очистили усі завали. Кажуть, продовжувати навчання тут небезпечно. У телефонній розмові керівник економіко-правового коледжу запевнив, уже шукає приміщення, аби діти завершили навчальний рік. Навчання буде продовжено, все буде доведено до кінця згідно чинного законодавства. Навчальний процес буде проходити так, як згідно плану. Ходити зараз по ній, звичайно, що небезпечно. Явних візуальних там великих тріщин, якихось там інших таких, що може от цю хвилину обвалитися, ну не видно. Звичайно, що зараз пускати туди людей неможливо, не потрібно і заборонено. Там можуть тільки ходити фахівці для того, щоб оцінити стан будівлі. Спеціалісти не відкидають, що будівля може обвалюватися і далі. На місці події продовжує працювати спеціально створена комісія, яка й має визначити подальшу долю приміщення коледжу. Галина Гордашко, Андрій Левків, новини телеканал «Раї».